Правильно ви сказали. Першим чином це треба було ознайомитися з тими напрацюваннями, які вже є в області. Я ж вам пояснив, що з листопада минулого року по травень цього року органи поліції взагалі не вели оперативно-розшукову діяльність. Оперативні розшукові справи, які датувалися до цього періоду, знищені. Тобто ми фактично поставили в такі умови, що заставляють прокурор області почати все з нуля з цього приводу. Ми намагаємося, каже, якби багато таких працівників поліції, які володіли тою чи іншою інформацією, вони не пройшли атестації. Вони зараз за межами органів поліції. Але ми намагаємося і їх залучити, каже, отримати від них відомості, які б нам дали можливість прореагувати. Крім цього, ми звернулися на адресу центрального апарату поліції, які трошки ширшим полом наділені повноваження відносно місцевих і володіють певним масивом інформації. Розраховуємо від них на підтримку. Отримали запевнення, що ми найближчим часом отримаємо від них інформацію, яка дасть нам можливість дати правову оцінку. Як я вже зазначав, що наше основне завдання, каже, як органів прокуратури, дати правову оцінку і забезпечити процесуальний хід вирішення цього проблеми. А депутатів обласної міської ради не зверталися з приводу кримінальних актів? Дивіться, значить, я на адресу обласної ради направив відповідну інформацію, був в них на сесії. Як ви думаєте, скільки депутатів обласної ради до мене прийшли зі своїми проблемами? Їх можна перерахувати на пальцях однієї руки. І коли мене казали, що мене запросять з виступом на обласну раду з інформацією про стан законності, я їм теж скажу. Кажу, ви місцеві, це, каже, ваших інтересів стосується, і я готовий вам допомагати. Але за місяць часу, що я тут, каже, на пальцях однієї руки можна перерахувати людей, які прийшли і не з глобальними інтересами, а з містечковими проблемами, розумієте? З містечковими власними проблемами, які стосуються їх особисто. Я їм, каже, наводжу такий один приклад, каже, ви розумієте, і навіть рекомендую прочитати Василя Шкляра «Чорний ворон» або «Залишенець», де він казав, що в боротьбі за якусь справу приходять багато людей, кому хату спалили, кого образили особисто. Але найкращі воїни – це ідейні воїни, які за ідею прийшли. Якщо ви прийшли депутати з ідеями якимись напрацювати, то ми з вами зможемо попрацювати. Але якщо знову починається оце таке містечковість така, ну, вона, можливо, потрібна, але це дійсно, бо не можна сказати, що якась справа актуальніша, якась не актуальніша. Для нього він вважає, що ця справа найбільш актуальна. Ну, але треба врахувати інтереси громади, що громада хоче, на чому вона стоїть. Я так ставлю питання. І коли мене запросять на виступ, я їм так і скажу. Просто варіантів, ну, каже, я повинен розраховувати на від вас. Можливо, як це казав, приходять, каже, ви знаєте, каже, ми не можемо з вами працювати, тому що нема довіри ще до прокуратури. Ми ще не довіряємо. От, каже, навіть ваш колектив розділився на дві частини. От, каже, одні вас підтримують, каже, ну, ці реформаторські рухи, а інші ж чекають, дивляться, чим це закінчиться, чим надовго ви прийшли. Різні такі, бачите, нюанси, каже, ідуть. Хтось, можливо, ще не довіряє. Ну, максимально, от для цього ми і сьогодні збираємося, я хочу показати максимальну відкритість. Тобто, щоб ви розуміли, каже, я, жодна проблема, яка стоїть, каже, я готовий вам її прокоментувати, дати свою оцінку, каже, незаангажовану. Каже, для того, щоб рівень довіри збільшувався, от щоб ви довіряли, чи цю інформацію могли сміло переписати. Та як один блогер мені там доповідає, написав, каже, що представили прокурора, каже, в мене дуже обережний оптимізм.